Субсидія гарантована державою. З 2016 року спрощено умови на її отримання. Але не кожен може отримати її вчасно. Причини різні. Житель центрального району Миколаєва чекав на відповідь про призначення субсидії більше 3 місяців. Майже 4 місяці Микола Юрченко не може дочекатися відповіді про призначення субсидії або у відмові на свій запит. Мовляв, в управлінні соціальних виплат і компенсацій центрального району чимало звернень громадян та обмаль часу на їх оформлення. Прийшов в це заведення, мені по новій заставили оформляти. Все, по новій, всі документи по новій, все здав. Все. І сказали, прийдете через місяць. Прийшло через місяць. Говорять, прийдете через 2 тижні. Вже у жовтні до пана Миколи зателефонували з управління. Не вистачало довідки щодо непроживання сина за місцем реєстрації. З того часу минуло 2 місяці. Вчора звернувся на гарячу лінію в Київ. Гаряча лінія вислухала всі мої проблеми і дали такий відповідь. Відповідь буде через 2 тижні. А який відповідь, я не знаю. Після чергового візиту до установи та нового «Приходьте з понеділка» Микола Юрченко разом зі знімальною групою вирушає до начальника управління соціальних виплат і компенсацій центрального району. Але тут бажаючих спілкуватися на камеру не знайшлося. Общую консультацію по субсидії ви нам можете дати? Без телевізора, заходіть. Ну, а чому? Це ж інформація обща. Я сказала ні. Від моменту зйомки минуло близько 2 годин. Пан Микола повідомив телефоном. Відповідь про призначення субсидії вже чекає на нього в управлінні на Декабристів 25. Ганна Бадіна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.